Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні буду готувати для вас сирки в шоколадній глазурі. Домашні глазуровані сирки – це легкі ласощі, які особливо сподобаються малюкам. До того ж, готувати їх просто, і процес не забирає багато часу. А перед тим, як я почну, підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал – та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Для приготування цього десерту мені знадобилось 300 грам сиру, до якого додаю 30 грам масла та 30 грам цукрової пудри. А ще до цього десерту додаю 30 грам кокосової стружки. Далі усе це потрібно перемішати до однорідної маси. На жаль, під час приготування цього десерту у нас вимкнули світло, тому я не зможу скористатися ні блендером, ні міксером. Тому усе ретельно змішую рукою. А для того, щоб сирна маса не липнула до рук при формуванні батончиків, я поставив її на 10 хвилин до морозильної камери, після чого починаю формувати батончики. Розмір і форму можете робити таку, яка вам до вподоби. Після того, як зробив батончики, поміщаю їх в морозильну камеру на декілька хвилин, на той період, поки буду робити шоколадну глазур. А для шоколадної глазурі мені знадобилось 200 грам молочного шоколаду, в який додаю 40 мл соняшникової рафінованої олії. А ще дрібно нарізаю 50 грам горіхів. Далі на водяній бані розтоплюю шоколад. Після того, як шоколад розтопився, додаю туди горіхи і все ретельно перемішую. Шоколад наливаю в стакан, а в сирки вставляю дерев'яні палички – для того, щоб їх легше було вмокати в шоколад. Далі беру сирок, поміщаю його в стакан та повністю обмокую шоколадом. Після чого викладаю на пергаментний папір. І таку процедуру проробляю з усіма сирками. Далі залишаю ці батончики на одну годину в холодному місці, після чого можна смакувати цим десертом. Погляньте, який ніжний, смачний і солодкий десерт у мене получився. Він підійде для всієї родини, а особливо сподобається дітям. А я дякую вам, що додивились відео до кінця. Підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!